нас буде незвичайне заняття. Я ознайомлю вас з новою технікою малювання, а якою ми дізнаємось пізніше. Яка зараз пора року? Вірно, зима. А скоро наступить яка пора року? Так, весна. А яке свято у нас буде 15 лютого? Вірно, стрітення. Що це за свято? І чому воно так називається? Так, зима зустрічається з весною. В житті завжди отак буває. Після зими весна вже наступає. Прокидається все від зимового сну. Бурульки нагадують нам про весну. Весна – це сонце, спів птахів, квіти. Сьогодні ми будемо малювати фантастичні квіти. А чим саме будемо малювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Вона тоненька та міцна, латає нам кожух і свитку. І зветься штучка чарівна. Ви здогадались, діти? Нитка, вірно, нитка. А які слова вам допомогли відгадати цю загадку? Так, нитка тоненька, міцна і латає. А малювати наші фантастичні квіти ми будемо за допомогою такої нитки. Але як це так малювати ниткою, запитаєте ви? Правда цікаво? Так от, щоб вам було зрозуміло, уважно слухайте і спостерігайте за послідовністю моєї роботи. Але перед цим ми приготуємо наші пальчики до роботи. Пензлик я в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен пальчик, будь слухняним я навчу. А для малювання нам потрібно серветка, щоб не забруднити наш стіл. Серветка, щоб витирати і просушувати пензлика. Сам пензлик, підставка для пензлика, фарби гуашеві або акварельні, стаканчики з водою і звичайна серветка. І потрібен нам аркуш паперу, на якому ми будемо малювати. Візьміть у руку листок, зігніть його вдвоє, ось так. Відкриваємо аркуш. Тепер беремо нашу ниточку, кладемо нитку в фарбу і гарно її промальовуємо. Так, вільний край залишила чистим. Обережно витягуємо нашу нитку, притримуючи пензликом. Беремо праву руку нитку і розміщуємо як до вподоби на нашому листку. Тільки вільний край залишаємо на столі. Прикриваємо і лівою рукою натискаємо. Витягуємо правою рукою за вільний край нитки до себе. Ось так. Кладемо нашу нитку. Відкриваємо, і ось такі чудові візерунки в нас вийшли. А для того, щоб це були квіти, нам потрібно домалювати деякі деталі. Для цього ми промиваємо наш пензлик. Обов'язково перевіряємо, чи чисто. Просушуємо. Набираємо жовту фарбу. І малюємо тичинки. Ось так. Знову вимиваємо пензлик. Перевіряємо, чи чистий. Просушуємо і намалюємо листки. Набираємо зелену фарбу і малюємо листки. Ось так. Гарно профарбовуємо.
Не вистачило фарби, добираємо. Ще один листочок. Можна розмальовувати квіти і на лівій стороні аркуша. І у вас вийде ось таке зображення. Вам сподобалося? Давайте пригадаємо, як називається наша техніка малювання. Вірно, ниткографія. Обов'язково, коли закінчите малювати, приберіть своє робоче місце. До побачення!